У цьому приміщенні в центрі міста працюють кафе, бари та магазини. Власниця бару Галина Дмитришин каже, свій заклад закрила. От у нас розмітки, як можна, да, яка відстань повинна бути. Бар наш, ми його закрили. Тут посадка в нас закрита. Не сідати, просто в масках прийти подивитися. Великі зараз витрати, не знаємо, як зараз зробити, бо в нас немає доставки, так що повноцінно це продавати і розказувати про себе. Відвідувачка закладу Тетяна Рахманська каже, приїхала в Тернопіль зі Львова. Взагалі моє ставлення прижахливе до цього, тому що в мене бізнес зв'язаний з цією діяльністю. По цій причині я не можу зрозуміти, кількість хворих не зменшується. Взагалі жодного логічного пояснення цьому немає. Відповідно, якщо якийсь будь-який мій працівник або моя дитина, або хтось з моєї родини захворіє, я крім того, що і так в мінусах, я ще й не можу йому покрити ніяке лікування, тому що оборот в компанії не йде, він просто стоїть. У цьому закладі громадського харчування відвідувачам не дозволяють сідати за столики, каже менеджер Володимир Гуменюк. Багато людей, які є, що не дотримуються карантинних норм, просто так само, наприклад, сьогодні люди багато, ніхто не знає. Просто заходять і йдуть прямо в зал. Їм оговориться, що з карантинними обмеженнями літній майданчик працює або на виніс. Епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев прокоментував ці обмеження так. Таким чином ми обмежимо перебування людей в закритому просторі. Перебування на свіжому повітрі завжди буде безпечнішим, ніж спілкування всередині приміщення. Простір має бути відкритий з двох сторін. Тобто, щоб забезпечити належне провітрювання, навіть якщо на літньому майданчику влаштоване якесь засклення або ще щось. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.